Отже, у нас такі колективи, як Майлі Сайрус, будь ласка, Анфас і Чак Норріс. Це ті три команди, котрі потрапляють у батл. Вони будуть змагатись для того, аби з'ясувати, хто із них, ну, скажімо так, найменш вдалий буде в сьогоднішній грі. Наскільки я зрозумів, батл – це буде запитання від залу. Правильно? Друзі, у кого є цікаві, веселі, бажано, ну, зрозумілі запитання, готуйтесь. Мікрофончик запропонуйте один. Так, один в зал. Да, в зал. Павло Велешко, ваші оплески. Отож, для залу і команд, і тренерів, як буде проходити? Три запитання ви задаєте, і після всіх трьох запитань, якщо тренери можуть, то визначають одну команду, яка, на жаль, нас покидає в 1/8. Отож, хто хоче задати запитання? Ось є людина в картатій сорочці, і в неї, напевно, є класне запитання. Прошу. Такого чину питання. Яка б не була влада, а продовжить треба. Стоп! Будь ласка, ще раз і дуже чітко, погано було чути. Значить, запитання таке. Яка б не була влада, а... Яка б не була влада, а... 30 секунд, будь ласка. Так, ваш варіант. Стоп. Перепрошую, будь ласка, перші відповідають Майлі Сайрус. Повторюйте, будь ласка. Яка б не була влада, а... А мітинги проплачені завжди. Далі відповідь від Чак Норріс. Яка б не була влада, а... А відношення до неї на Євробаченні показали. І ще одна відповідь. Повторіть, будь ласка, запитання. Анфас. Яка б не була влада, а... Я вагітна. Я вдячний. Так, будь ласка, так, там ще... продовжимо. Хто хоче ще стати зіркою ритму? Товариство, я нагадую, що зараз команди дадають відповіді на декілька запитань, після чого тренери проміж себе з'ясують. Отже, все вірно. Гендерна рівність, пані, прошу. І запитання у дівчинки. Доброго дня. Моя молодша сестра рідко мене слухає. Що робити? Моя молодша сестра рідко мене слухає. Що робити? Господи, я один у батьків. А ви, будь ласка, приготуйтеся повторювати. Товариство, було б зовсім класно, якби запитання давали можливість, скажімо так, давати відповідь. У нас є відповідь. Перші відповідають колектив «Анфас», Львів. Будь ласка. Моя сестра рідко мене... Ближче і голосніше. Моя сестра рідко мене слухає. Що робити? Можеш, в принципі, її відкастеляти. На власному досвіді Майлі Сайрус. Моя молодша сестра рідко мене слухає. Що робити? Аби гриби не слухала. І Чак Норріс. Моя молодша сестра рідко мене слухає. Що робити? Скоро контакт закриють, пообщаєтесь. Ну просто таки зовсім непогано. Так, продовжуємо. Ми зараз будемо саме пафосна ліга регіональна, тому що питання буде задавати Стас Михайлов. До речі... Всім привіт. Моє справжнє ім'я Стас Михайлов. Як мені з цим жити? До речі, це дійсно людина, в якої в паспорті написано «Стас Михайлов». Ваші оплески ми перевіряли. Моє справжнє ім'я Стас Михайлов. Як мені з цим жити? Живи з моєю мамкою! Ще одне... Моє справжнє ім'я Стас Михайлов. Як мені з цим жити? Добре, що Олег винник! І Чак Норріс. Моє справжнє ім'я Стас Михайлов. Як мені з цим жити? Іди в ломбард, в тебе ж серце із чистого золота. І
Ну прям дуже класно. Да, що за розминка без мамки? І цікаво, тренери. Тренери готові команду вибрати? Яка друзі, спотіває? Вам вистачить три запитання? Одну команду ви обираєте, яка залишиться назавжди в одній восьмій. Все зрозуміло, так? Чудово. Отже, ви вже готові по цих трьох запитаннях зробити висновки, так? Не всі розуміють. Ну, ми зараз та, хто вилітає, чи та, хто проходить? Та, яка вилітає. Вилітає? Да. То давайте на позитиві кінчать. Давайте, хто проходить, скажемо краще. Окей. Але тоді ви маєте вибрати дві, які проходять. А, чудово. Одну команду ви оберете, а ще дві зіграють, ще одна за розминку. Хто? Давай. А я ж тоді. Чак Норріс. Вони проходять далі. У нас лишається два колективи. Анфас і... Це було голосування, я так розумію, да? А, окей, давай. Тобто у нас... Я так выскажу свою мысль. Я помню предыдущие игры, предыдущие сезоны. Меня безумно радует рост этой команды, поэтому Майли Сайрус. Так, 1-1. Здравствуйте еще раз. Знаете что? Не будет сейчас решения никакого. Еще один вопрос, потому что я бы голосовала за Анфас. Вот и все. Мы сейчас не договоримся. Еще один вопрос. Будь ласка, мы продолжаем. Продолжаем. В кого есть... Ось тут есть запитание. Пожелание задать запитание. Прошу. Добрый вечер. Лиричное запитание. Чому ревуть воли, як ясла повні? Ну, ви чуєте цей звук. Поїхали. Майлі Сайрус відповідає. Чому ревуть воли, як ясла повні? Тонуть. Отже, у нас час ще є цих 30 секунд. Вони стандартно для нашого конкурсу тривають. Я розумію, що вони вже закінчуються, проте... Чак Норріс, їх відповідь повторюйте, будь ласка. Чому ревуть воли, як ясла повні? Іди в магнат, спитай. Чудово, Анфас. Чому ревуть воли, як ясла повні? А ви що, з північного чи що? Попало, так? Да? Попало пальця в небо, друзі. Я так розумію, одне запитання це... Отут спереду хтось проситься, Он, дивіться, окей. Дивіться. Поаплодуйте, будь ласка. У нас гендерна рівність в рівненській лізі сміху. Сумочка впала. Всім привіт. Коли я беру у руки мікрофон, у мене вони дуже трясуться. Що мені робити? Коли вона бере в руки мікрофон... Так, да, давай. В неї щось трясеться. Руки трясуться. Ви не уявляєте, з якою зверхністю зараз подивились дівчатка. Вони вже знають, що вони все рівно пройшли. Чак Норріс, перша відповідь. Прошу, будь ласка, Даш. Коли я беру до рук... мікрофон, вони у мене дуже трясуться. Що мені робити? Виключ вібрацію. Анфас. Коли я беру до рук мікрофон, вони у мене дуже трясуться. Що мені робити? Ну, знаєш, різні хвороби починаються по-різному. І Майлі Сайрус, будь ласка. Привіт. Привіт. Коли я беру до рук мікрофон, вони у мене дуже трясуться. Що мені робити? Бухать перестань. Друзі, знову таки, шановні тренери, ви вже тут рядом скучкувались. Ось, стоп. Редактор Рівненської ліги сміху. Валентин Іванов, ваші оплески, будь ласка, друзі. Я зрозумів, що ситуація серйозна, якщо до справи беруться... і Андрій Калмачевський, не менш бурхливі оплески.
Вони порадились і... Це теж було колегіальне рішення. Команди дали повод. Журі пішло на поводу у команд, усложнило собі задачу. Вони повинні були назвати команду, яка після трьох питань покине, або, як сказав тонко ведучий, навсегда позитивно, як сказав ведучий, навсегда останеться в 1/8, а в следующем году, возможно, дойдет до других этапов лиги. Мы хотим повторить эту задачу для жюри. Назовите одну команду, которая сейчас останется на этапе 1/8. Спасибо, поможем жюри. Решение будет непростое. Друзья, поаплодуйте жюри, поаплодуйте тренерам, поаплодуйте коллективам. Все они в цю миті і ще відчувають так. Це колегіальне рішення. Стоп, не треба відмазуватися. Тебе вибрали, отже тобі і віддуватись. Ну тоді і всі говоримо. Я кажу, що далі проходить Майлі Сайрос і Чак Норріс. Ваші облески, друзі. Так, ти все напутав. Но по моему решению проходит Анфас и Чак Норрис. И как вы будете считать, я не знаю. Так, и все вирішує чоловік з району. Ага, как сложно, здравствуйте. Здравствуйте. Поаплодуйте. Возможно, меня убьют сегодня, и я не доеду домой. Девочки, простите. Извините, пожалуйста, честно. Вы жесткая женская команда. Я уверен, вы меня загрызете. Но я хочу, чтобы дальше прошли вот эти две команды. Чак Норрис и Майли Сайрус. Ну что ж, друзья, принято решение. Воно не обговорюється. Товариство, направду. Направду, Ліга Сміху – це чудовий проєкт, проєкт, котрий нікого не залишає за бортом. Кожен отримує шанс назавжди лишитись на цій сцені, лишитись у ваших серцях. І знову виходити на такі майданчики, жартувати, приносити гумор і радість. І ми впевнені, що прекрасний колектив «Анфас», який представляє місто Лева, ваші облески їм! І ще неодноразово будуть радувати нас на цій сцені. І ми будемо щиро вдячні їм, коли вони приїжджатимуть до нас іще. І все буде добре!